реформа міліції відбувається не тому, що хтось хоче звільнити міліціонерів, а тому, що її не можна не провести. На жаль, міліція, як суспільний інститут, повністю втратила довіру. Да, у нас є, і всі кажуть, коли кажуть хороше про міліцію, у нас є кримінальний розшук. Да, дійсно, це можна сказати, це люди, які дійсно фахові, і це основа роботи міліції, коли ми кажемо про захист і про те, що міліція про нас дбає. Але не можна не побачити, що це тільки один з маленьких підрозділів. Навіть у структурі кримінального блоку МВС це тільки один з підрозділів. Там був управління по боротьбі з організованою злочинністю і кримінальна розвідка. Там був департамент оперативної служби. І, на жаль, ці підрозділи, і це було, до речі, ці підрозділи приймали безпосередню участь просто в зухвалих злочинах проти особистості, системної корупції, злочинах проти людей. До речі, кримінальний розшук під керівництвом Василя Паскала розкрив деякі злочини на Майдані, і співробітники міліції, керівники міліції, середня ланка, низова ланка, в таких підрозділах, як УБОЗ і як оперативна служба, приймали безпосередню участь в вбивстві та в викраданнях людей. Тобто ми проводимо реформу не тому, що хтось хоче будь-яку ціною звільнити велику кількість міліціонерів. Вибачте, співробітники міліції, співробітники міліції вбили під час Майдану 70 мирних громадян. Як можна не проводити реформу? Є ж обратна статистика. Хто-то вбивав з близького розстояння, от же ж зараз останнє слідування, з 3 метрів там ніяк. 70 людей вбили люди, яким закон дав зброю, який дав владу, повноваження. Вони це вбили зухвало в центрі Києва на очах мільйонів людей. Як можна на це не реагувати? Держава і суспільство вимагає змін. Тому я вам хочу сказати, дозвольте, ми по черзі будемо розмовляти. Так ось, я вам хочу сказати, ми не могли не проводити реформи через ці обставини, бо це занадто висока ціна, щоб залишати все таким самим. На жаль, під час Майдану жоден профспілка міліціонерів не збиралась, свою позицію не висловлювала, ніхто не виходив з протестами. І тільки зараз, коли виникло питання, що, можливо, більшість з них не пройде тести, да, люди виходять. Мені здається, що кожна людина має розуміти, то держава – це не тільки працевлаштування, це і принципи, це присяга, яку державний службовець дає. Якщо державні службовці і міліціонери бачать свідомо масові порушення, вбивства, які були зрозумілі ще тоді, застосування незаконне, це з 1 грудня почалось, незаконне застосування спецзасобів, пряме порушення закону про міліції, прийме порушення декрету Кабміну, який регламентує, які спецзасоби, в яких обставинах можна застосовувати. Все це порушували зухвало з першого дня. Всі це знають. І в принципі, я думаю, що це ні для такого не секрет. І багато співробітників зараз під слідством. Можна ознайомитись, які докази є щодо причетності, наприклад, Беркута. Для понимания, смотрите, вы оперируете вот там цифрами, да, 70 сотрудников милиции убивали и так далее. Да? Ну, есть 70 хоть одно... українців вбито перед телекамерами співробітниками міліції.